13 мільйонів гривень на розвиток об'єднаних громад виділила обласна рада. Гроші витратять на інфраструктурні проекти. Допомогу отримає 21 громада. Переможцям вручили сертифікати на суму від 200 до 800 тисяч гривень. Першочергові питання, які хочуть вирішити цьогоріч – вуличне освітлення, впровадження енергоощадних заходів у школах та садочках, реконструкція водогонів, створення просторів для дозвілля, ролер-дрон та ремонт амбулаторій. І з задоволенням сьогодні проводимо такий конкурс на місцеві проекти, які стосуються розвитку місцевої інфраструктури. Це автори проєктів виключно об'єднані територіальні громади. Це проєкти, які потребують люди, які мешкають в цих громадах. Саме вони визначають, що необхідно розвивати, будувати, ремонтувати. Ми забезпечуємо 50% фінансування, тому що софінансування – це запорука того, що до своїх грошей буде кращий контроль місцевих мешканців, місцевих органів влади, місцевих депутатів і голів. І співфінансування – це 100% гарантія.